Про ці та інші події далі детальніше. В Южному створять 7 скверів. Вони будуть вирізнятися тематичною приналежністю до міст-побратимів Южного. Облаштування білоруського, грузинського та китайського має розпочатися за 2 тижні. 2 серпня у міськвиконкомі відбулася зустріч представників Могильова із южненськими посадовцями. Білоруси запропонували своє бачення оформлення міні-парку. Подробиці у наступному сюжеті. Від класичних національних образів Білорусі до впізнаваних символів Могильова пропонують звернутися представники міста-побратима. Вони приємно здивовані швидкістю створення скверу. Місяць тому Білорусь відвідав Южненський міський голова та розповів про наміри будівництва. Приїхавши із власними ідеями в Южне на початку серпня, спеціалісти з республіки ледь встигли до старту робіт. Проєкт називають влучним та хочуть перенести акценти. Після огляду відеопрезентації гостям показали місце майбутнього куточка Білорусі. Біля будинку Григорівського десанту 20. У Могильові більше 40 скверів. Місту притаманна певна стилістика у підборі малих архітектурних форм. Її буде перенесено у Южне. Місто перетинає навпіл Дніпро, тож у сквері планують викласти символічну річку з плитки. Також гості пропонують встановити у мініатюрі знакові пам'ятки Могильова. Во-первых, это львы. Сам Могильов это состоит этих з двух слов. Могила льва. То есть львы – это звездочет наш могилевский, который знают все могилевчане. Арка триумфальная, которую сейчас мы строим, и сама собой она будет олицетворять въездные врата в город Могилев. Ну и некоторые иные объекты. Будівництво відбуватиметься без фінансової підтримки міста-побратима, але представники білоруської сторони вже озвучили, що планують зробити подарунок Южному у сквер. Попередньо це буде скульптура лева. Все одразу. Відкриємо сквер, будемо його доповнювати, наповнювати. Я думаю, приїде мер Могильова, приїдуть посли, там, консули Білорусі, щось вони підкажуть, щось вони подарки нам вручать, ми їх теж там встановимо. Це буде постійно наповнюватися, совершенствуватися. Вартість проєкту складає 3 мільйони гривень. Початок будівництва запланований після 20 серпня. Перший етап мають завершити до Дня міста. Паралельно з білоруським вестимуться роботи по створенню грузинського та китайського скверів. Передбачається, що у кожному міні-парку буде встановлено нові дитячі майданчики, обладнане зовнішнє освітлення, система поливу та висаджені рослини, характерні для країн. Проте їх замінять на аналоги, здатні вижити у нашому кліматі. Начнется реализация проекта после 20 августа. Тендерные процедуры прошли. Вот сейчас надо закончить всю процедуру согласно законодательству, и работы будут начинаться после 20 августа. Стоят сроки к дню города, но все будет зависеть, конечно, частично от погодных условий. Там будет происходить и высадка зеленых насаждений, мы будем смотреть по температуре, чтобы не такую жару. Может быть, что-то, не все будет, может быть, закончено, но мы основную, хотя бы уже вид и сформировавшийся участок, я думаю, что уже будет виден дню города. Після оглядин території скверу міський голова провів гостям експрес-екскурсію об'єктами Южного.